У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Так зручно. Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі. Все разом. Квертин імуно. Для зміцнення імунітету та захисту судин. Друзі, привіт! Днями у мене трапилася кумедна ситуація. Знайомий запитав, звідки я беру силу та енергію? А я відповіла, я просто бережу свої судини. Ну, він готовий був почути все, що завгодно, але точно не це. А я не жартувала. Я дійсно дуже уважно ставлюся до здоров'я своїх судин, бо точно знаю, вони багато на що впливають в нашому організмі. Сьогодні розкажу детальніше. Для мене справжнім відкриттям стало, що самопочуття, краса та життєва енергія залежать від стану судинної системи організму. Лікарі навіть визначають біологічний вік або реальний вік пацієнта за станом судин, а не за даними в паспорті чи за фотографією. У кровоносних судин надважлива місія. Ними рухається кров, яка забезпечує функціонування всіх органів і систем. Кров несе в собі кисень, який забезпечує роботу кожної клітинки нашого організму. Судинні захворювання підступні тим, що можуть прогресувати без жодних зовнішніх ознак. Так це трапилося у мене під час другої вагітності. Тому дуже важливо вчасно звернутися на консультацію до лікаря та провести судинну діагностику. Це вклад у ваше довголіття. А ще зверніть увагу ті, кому ці судинні хвороби можуть передатися спадково. Я знала про свою спадковість. Варикоз був у моєї мами та бабусі. Щоб уникнути цього діагнозу, я займалася спортом і постійно тримала вагу у нормі. Найкраща профілактика захворювання судин – помірні кардіотренування та прогулянки. А от сидячий спосіб життя та довге стояння на ногах навпаки сприяють появі варикозу. Регулярні фізичні навантаження сприяють покращенню кровообігу та зміцненню судин. Якщо ви не маєте можливості займатися спортом, то навіть звичайна ходьба покращить відтік крові з нижніх кінцівок і буде найкращою профілактикою варикозної хвороби. У мене проблеми з венами з'явилися під час другої вагітності. І причина цьому була не зайва вага, а низьке розташування плоду. Саме він перетискав вени нижніх кінцівок і був поганий відтік крові. Що я відчувала? Перші симптоми, вони такі основні – це важкість і ніби мурахи бігають по нозі. Лікарі завжди наполягають, щоб вагітні користувалися компресійними панчохами, бо це один із основних способів, як захистити вени, щоб не було варикозу у майбутньому. Але проблеми з судинами можуть з'являтися не тільки під час вагітності. Якщо ви періодично відчуваєте оніміння в кінцівках, холод, поколювання, а також появу капілярної сітки на шкірі, зверніть на це увагу. Не менш важливу роль у профілактиці судинних захворювань відіграє харчування. Я вже давно відмовилася від транжирів. Мінімізувала вживання напівфабрикатів та смаження продуктів в олії. Натомість надаю перевагу простій і зрозумілій їжі. В харчуванні завжди має бути багато зелені. Овочів, до речі, мінімальна їх кількість для дорослої людини – це 400 грамів. Ну і, звичайно, зрозумілий простий білок. Наприклад, у мене сьогодні перевага атлета. Якщо ви будете незбалансовано харчуватись, це сприятиме утворенню холестеринових бляшок в судинах, що перекриватимуть кровотік і можуть спровокувати інфаркт або інсульт. Багато хто вважає, що судини можна почистити як труби в водопроводі. Але насправді це не так. Тому турбуйтеся про здоров'я своїх судин завчасно. Піші прогулянки, здорове збалансоване харчування, заняття спортом – обов'язкові. Обов'язково додаю вітамінно-мінеральні комплекси у свій раціон для зміцнення судин. Вітамін С і магній сприяють зміцненню стінок судин та попереджають їх ушкодження. А природній антиоксидант кверцетин захищає мембрани клітин у судинах.
Регулярне споживання кверцетину буде призупиняти процес утворення холестеринових бляшок в судинах, а також в цілому покращувати роботу серцево-судинної системи і роботу серцевого м'яза. Судини потрібно тримати в тонусі, і їх можна тренувати, так само, як і м'язи. Найлегше це зробити завдяки контрастному душу. Починала з 5 хвилин, а зараз це вже приємна щоденна звичка. Я помітила, що контрастний душ не лише позитивно впливає на судини, а ще й класно бадьорить весь організм. Контрастний душ, звичайно, хороша річ, але він буде категорично протипоказаний людям з онкологічними та судинними захворюваннями. І пам'ятайте, що здорові судини – це ключ до вашого активного життя та довголіття. Тому вкладайте свій час у їх догляд та підтримку. Так зручно. Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі. Все разом. Квертин імуно. Для зміцнення імунітету та захисту судин.